Я вітаю всіх учасників. Хочу перш за все представитись. Мене звати Тараненко Анна. Я представник програми «Бібліоміст» і працюю з соціальними медіа. І хочу представити також свого колегу Девіда Баркера, керівника відділу IT, який є автором цієї презентації. Тобто, з самого початку трохи поясню. Презентацію створив він, і він є експертом, він дуже гарно володіє інструментом Prezi. Оскільки Девід з Америки, ми вирішили, що цю презентацію ми перекладемо українською мовою, і я її озвучу для вас. Я розповім вам про презентацію українською. Девід зараз також знаходиться тут, він учасник цього вебінару. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання, ви захочете щось уточнити, захочете дізнатися якісь певні нюанси, які, звичайно, виникають, то ви можете їх озвучити, написати їх в чаті. І ми відповідно дамо вам відповідь. Тобто я перекладу вам відповіді Девіда. Пропоную організувати роботу таким чином. Зараз мікрофон у вас відключені. Ми зробили це з огляду на те, що був гарний у нас зв'язок, гарна якість. Ви можете свої питання ставити в чаті протягом вебінару. Ми їх будемо збирати і в кінці дамо відповідь. Тобто залишимо хвилин 10-15 наприкінці вебінару, щоб якраз обговорити всі можливі запитання. А зараз ми, власне, вже можемо почати наш вебінар. Зараз напишіть мені, будь ласка, якщо мене добре чути, якщо ви бачите презентацію перед собою на екрані, будь ласка, поставте смайлік або плюсик, або будь-яку іншу реакцію у чат. Так, все є, бачимо. Так, бачить, чує, добре. Колеги, ще раз, хто не чує, будь ласка, виконайте всі інструкції з імейлом. Отже, наша презентація. Да. Власне, що таке Prezi? Дуже дякуємо вам за інтерес до цього ресурсу. Ми, власне,
дізналася про те, що це цікаво для бібліотекарів від своїх колег. Тобто, ми спілкувалися з нашими колегами, от, і виникло таке запитання: а як використовувати ресурс Prezi? Це такий гарний ресурс, це така як остання модна, скажімо, фішка, да? Це крутіше, ніж PowerPoint, це так цікаво. Як його використовувати? Да? Особливо спочатку, зараз я вже знаходила ресурси. Принаймні російською мовою з використання Prezi, з інструкціями і так далі. Але там, скажімо, певний час тому, там пару років тому, навіть все було англійською, і, звичайно, для україномовного, російськомовного користувача це проблематично. Отже, що таке Prezi? Скажіть, будь ласка, напишіть мені в чат, хтось використовував, хтось вже має досвід використання цього ресурсу? Бачимо, добре, добре. Ага. Мінімальний, ні. Я зрозуміла. Добре, добре, да. Тобто я бачу, що в принципі чимало людей вже пробували робити щось, вже робили певні кроки. От, і це добре. Ну, звичайно, це якщо ви власне зацікавились цим вебінаром, це означає, що у вас є мотивація. Отже, Prezi з самих, скажімо, самих основ. Це веб-застосунок, да? Це програма, яка дозволяє створювати презентації, але в чому різниця, да? Від, скажімо, PowerPoint, де ми бачимо певну лінійну послідовність слайдів, да? Вони йдуть як один за одним, і ми просто бачимо певну послідовність, то в чому така краса, да? І основна фішка Prezi – це полотно. Да, англійською canvas, який можна рухати, по якому можна рухатись, який можна віддаляти, наближати і так далі, під різними, скажімо, напрямами руху, як вам це подобається, можна змінювати масштаб, от, і таким чином створювати динамічні презентації, да, не тільки просто стандартні, до яких ми вже звикли, на екрані якусь картинку бачимо, а навіть в форматі, скажімо, вже 2D і навіть 3D. От, це такий основний момент. Да, чим, скажімо так, умовно кажучи, купив, да, привернув до себе увагу аудиторії. Prezi був створений угорським розробником. От, в принципі, не так далеко від нас, майже сусіди наші. От, і бачимо, дуже швидко підкорив, ну, скажімо, дуже велику аудиторію по всьому світу. Отже, Prezi дозволяє нам зменшувати масштаб, да? Ось таким чином. Prezi дозволяє нам збільшувати масштаб. Да? Ми бачимо таку динаміку, да? Таку переміщення на екрані. І ну, з самого початку, коли це тільки виникло, да? Коли цей ресурс тільки з'явився на ринку, да? Став доступним людям, то це викликало дуже великий вау-ефект. Да? Такого не було, і ну, це дійсно вражає. Власне, це ну, не може існувати саме по собі. Звичайно, що такі ресурси класні, дуже-дуже класні, але постає питання, для чого? Так? Тобто, ну, це дуже добре, нас здивувало, нас захопило, але що ми конкретно можемо з цим робити? І в чому основна відмінність від PowerPoint, так, який, в принципі, зараз вже є дуже стандартним інструментом для будь-яких презентацій. Це навіть вже не обговорюється. Да? Інколи, коли ми кажемо презентація, мається на увазі саме PowerPoint. Отже, один з моментів, для яких дуже гарно використовувати саме ресурс Prezi, це коли ви хочете розповісти певну історію.
Напевно, ви всі чули таке поняття, як сторітелінг, да? Тобто оповідання історій. Це певний прийом, да, певний метод, який часто використовується, коли ми робимо якісь промови, коли ми хочемо переконати когось, да? Наприклад, для різних адвокаційних кампаній і так далі, коли ми хочемо, може, фінансування отримати для бібліотеки і так далі. Ми не просто констатуємо, да, якісь факти, ми не просто розповідаємо про те, як, скажімо, ми йшли до певної мети або що ми зробили. Стандартно і банально, вже звично. А ми розповідаємо певну історію, де є герої, і герої щось змінюють, де щось трапляється, і таким чином це емоційно більш привабливо для аудиторії. Отже, для саме цієї мети преза дуже гарний ресурс. Оцей рух по полотну, да, який дозволяє нам робити презі, динамічно рухатись від одного пункту до іншого. Саме дуже гарно підходить, якщо ми хочемо розповісти певну історію. Ну, наприклад, якщо ви будете розповідати в кінці року, да, ви хочете звітувати про діяльність вашого тренінгового центру, да, наприклад, що ви зробили, чого ви досягли і так далі. Це буде одне. Там ми. Можливо, ви можете використати звичайний PowerPoint, розповісти набір фактів і так далі. От. А якщо ви хочете, наприклад, розповісти людям історію модернізації, наприклад, вашої бібліотеки, да, з чого це почалося, в який момент це стало, що було, скажімо, якоюсь відправною точкою, да, потім які були етапи, може, якісь були виклики на вашому шляху, як ви їх долали, як ви йшли до вашої мети і так далі, які були результати. Тобто, що траплялося, скажімо, з вашим героєм чи героїною, да, в даному випадку, наприклад, бібліотекою або іншим, скажімо, героєм вашої історії, то якраз дуже гарно для цього ми можемо використовувати цей ресурс. Так, зараз, будь ласка, напишіть мені, чи бачите ви зображення на екрані, чи не бачите? Так. Так. Дякую. Зараз. Так, зараз ми це змінимо. Так, а тепер?
Так, зараз колеги. З'являється і зникає, так? Зараз ми це перевантажимо. Гаразд, зараз все буде, да? Зараз виправиться. Нікуди від нас не дінеться. Павло запитує, скільки коштує платний аккаунт в Презі. Зараз Девід подивиться, то уточнить вартість, от, і ми відповімо. Щодо аккаунта, який використовує Девід, так, він користується безкоштовним. Так, тепер скажіть, будь ласка, бачите зображення на екрані? Бачите, так? Є, так? Так, бачить, так? Все добре в нас. Рухаємось далі. Девід зараз скине лінк, де міститься інформація про вартість пакету Prezi. От, зараз можемо побачити. Отже, йдемо далі. Тобто ми зрозуміли, що Prezi – це дуже гарний ресурс саме для розповідання історій. І як використовувати Prezi? Ну, з самого початку, як от ви вважаєте, напишіть, будь ласка, чи вам здавалось в Презі більш складний інструмент, ніж PowerPoint, чи ні? Як ви вважаєте? Ні, да? Добре, це чути. Ну, для кого може було, да, складалося таке враження, що Презі, ну, да, ви в нас люди досвідчені, і це прекрасно. Да. Основне розуміти цю відмінність, да, і коли ви просто засвоїте ці дуже прості перші кроки, і фактично можна навчитися за, не знаю, за 15 хвилин, за півгодинки, да, робити гарні, прості такі презентації, да, але дуже достойні. От, якщо ви хочете вже потім далі покращувати свій рівень, то, звичайно, треба дізнаватися про якраз додаткові можливості. Да, абсолютно. Просто треба звикнути, власне кажучи, і все. Тобто, от ми створили, заходимо для тих, хто може ще не стикався, не працював або вважає, що Prezi є не таким же простим ресурсом для використання. Робимо так, йдемо на сайт, на prezi.com, його можна через пошуковик знайти, дуже просто. От, і ви йдете створювати нову презентацію, да, новий Prezi. Щоб почати писати, да, вводити якийсь текст, от як ми робили з дошкою зараз в інструменті Link. Просто починаєте писати по нашому полотну. Да? Набираєте ваш текст, що ви хочете сказати. Бачимо стандартну панельку інструментів, як, скажімо, тому самому Microsoft Word. Да? Можемо редагувати шрифти і так далі. Якщо ви потім хочете якось редагувати певним чином, да, цю інформацію, ви можете пересувати певні елементи, да, по полотну, ви можете міняти розташування. От, є такі кнопочки, да, англійською. Ну, воно, в принципі, дуже зрозуміло і так само інтуїтивно. Present.
коли ми хочемо подивитися, переглянути результати, да, скасувати щось, не сподобалось, зберегти. Наша дискетка вже стандартна, да, бо як колись жартували, це модель 3D кнопочки зберегти. Да? Тому що нинішнє покоління вже навіть не знає, що таке дискетки. Ну, жартома, звичайно. От, тобто все дуже просто. Одним з основних моментів, дуже важливих для створення гарних презентацій в презі, це рамки. Да? Напевно, ті, хто працював, вже знає. Тобто, от ми, звичайно, починаємо працювати з полотном, щось пишемо на ньому, але ми групуємо оці наші пункти, скажімо, нашої подорожі, да? Наше оповідання в певних точках, да? І щоб відповідно таким чином ми контролюємо те, що людина може побачити на екрані. Рамки це основа презентації. Вони, як ми побачимо пізніше, можуть мати різні форми, от, але це такий основний інструмент, який контролює рух інформації, да? І також за допомогою якого ми контролюємо масштаби. Тобто, чи ми хочемо збільшити, чи ми хочемо зменшити, наблизити до себе нашу інформацію і так далі. Також на панелі ви можете побачити кнопочку «Insert». Да? Ну, також, хто працює з різними графічними редакторами, з тим самим фотошопом, дуже знайомо. Да? Це таке зображення фотографії, от, кнопочка «Insert», яка означає, що ми можемо додати певні мультимедійні матеріали. От, фотографія, це може бути якесь зображення, от, це може бути графік, відеоролик і так далі, або навіть PowerPoint-презентація. От, хто, можливо, використовував якісь онлайн-інструменти, онлайн-дошки, там створювали, може, якісь колажі, або освітні матеріали, також знайомі з цією кнопкою і з її можливостями. Так, зараз також перевіряємо звук, перевіряємо сигнал. Поставте, будь ласка, смайлік, якщо мене чуєте, якщо ви бачите на екрані презентацію. Є, да? Добре, рухаємось далі. Також от ми маємо кнопочку Theme, да? Або кнопочку Template. Було Insert у нас, да? Вставити мультимедіа, і тепер кнопочка Шаблон. Template – це шаблони. Так само, як в PowerPoint, ми можемо обирати не вигадувати, скажімо, не велосипед, не починати все з самого початку, а використати певний шаблон, і якщо він підходить для тематики, для ідеї саме нашої презентації або нашої історії. Шаблони також можна редагувати, якщо вам щось подобається чи ні, от можна їх також змінювати для саме ваших потреб. І дуже важлива кнопочка Share, да, також. Ну, це зрозуміло, поділитися, тому що в результаті ми хочемо, можливо, скинути це друзям, розшарити. Ми таку гарну створили просто шедевральну презентацію, ми хочемо хвилин слави, ділимося зі своїми друзями у Facebook. От. Можемо, хочете, завантажити як PDF, да, як звіт якийсь, або документ в PDF. Да. От, ви можете її завантажити собі як файл, щоб взяти собі на флешку, зберегти, потім десь поділитися, або там, може презентація буде в іншому місці відбуватись, і відповідно можна з собою її збрати. І так далі. Такі можливості потім поділитися і використовувати вже зроблену презентацію. Також є у нас такий боксик, да, панелька «Шлях», «Path», і це маршрут, да, дозволяє нам бачити, як ми рухаємось, куди ми рухаємось по нашому полотну. От ми почали створювати, да, презентацію, ну, уявляємо собі це полотно, і ми в якомусь певному місці. От, і ця панелька дозволяє нам контролювати рух, куди ми йдемо, яким чином ми рухаємось по полотну. От, також саме тут ми можемо редагувати наш рух. От ми, скажімо, створили там 6-7 кроків, пройшли, а потім бац, зрозуміло, що захотіли щось додати на пункті 3 або 4. Да? Щоб не переробляти, цього не треба робити, ми можемо це відредагувати. Можемо щось видалити або додати, або змінити, наприклад, перший крок поєднати з п'ятим, а відповідно потім повернутися до попереднього і так далі.
Далі, тобто ми таки пройшли такі основні, самі базові кроки, які може знати будь-хто, да? Тобто ми з допомогою всього можемо створити презі. Але ну, це може зробити дуже багато хто, да? І не обов'язково, на жаль, це буде гарно і ефективно. Да? А зараз ми трохи поговоримо, як зробити саме чудову презі, таку, яка дійсно буде мати вплив на вашу аудиторію, от, і за допомогою якої ви будете доносити до людей. Саме ваше ключове повідомлення. Бо ми пам'ятаємо, да, основну ідею презентацій це те, щоб ваша аудиторія в результаті пам'ятала про одну якусь основну ідею, що ви хотіли до неї донести. Наприклад, в результаті от вас прослухали там півгодини там, чи годину, що ви хочете, щоб люди потім запам'ятали. От, якщо ми хочемо робити саме такі ефективні презентації, то що ми робимо? Варто для цього пам'ятати про 8 речей. І перш за все, за логікою, це йде структура. Так? Структура нашої презентації. Ну, звичайно, як в будь-якій промові, да, як в будь-якому виступі публічному, основа ораторського мистецтва, ми маємо продумати, щоб ми хочемо досягти своєї мети, щоб аудиторія пам'ятала просто одну основну річ, що ми для цього робимо. Да? Ну, можна, як то кажуть, піти розвідка боєм, да? Створити такий метод Наполеона, може хтось там шикарно може імпровізувати, є шикарним шоуменом, може завести аудиторію, добре. Але ж ми хочемо все-таки гарантувати собі досягнення мети. От, щоб аудиторію не просто розважати її, а донести саме наш це меседж, так, ключове повідомлення. І тому ми плануємо, ми маємо певну логіку. І найкращі презентації у презі рухаються за логікою від одного пункту до іншого. Так? Тобто ми плануємо, яким саме чином ми будемо переконувати, да, наводити наші аргументи, от, розважати або смішити, або, скажімо, якось інше емоційно чіпляти нашу аудиторію чи апелювати до логіки, щоб це було ефективно. Також пам'ятаємо про шаблони. Ми вже говорили перед цим, що в презі існують шаблони, як у PowerPoint, і пам'ятаємо, що це дуже потужний візуальний інструмент. Продумайте, який саме шаблон, які саме кольори є найкращими саме для вашої презентації. От. Ну, такий базовий елемент веб-дизайну, да, хто знає, що це в основному найкраще число кольорів це 3 на екрані, да, хто створює сайти, хто створює презентації. Дивіться, це такий різноманіття кольорів, гама і так далі. Звичайно, воно є, бо ну, існують такі шаблони. З іншого боку, якщо ж ну. Треба використовувати, скажімо, тільки 3, то чому існує шаблони з купою відтінків? Ну, власне ж тому, що інколи буває так, що порушення правил, власне, призводить до нашого результату швидше, ніж будь-які там гарні інструкції. От. Але пам'ятайте, що ви створюєте шаблон, да, потім, якщо захочете його поміняти, є ризик того, що, ну, на жаль, все-таки. Техніка і техніка є техніка, от, і можуть виникати певні казуси. Да? Там шрифти будуть з'їжджати, або у вас там будуть певні рамки, і потім там не вміститься текст, або картинка кудись там з'їде і так далі. Тобто, ну, найкраще спланувати так, щоб у вас якийсь шаблон, ви так мали більш-менш гарну ідею з самого початку, що це буде за шаблон. Визначиться. Також є дуже важливим такий момент, як розміщення, яким чином ми розташовуємо матеріали, от, і як ми розташовуємо маршрут між ними. От, і найкраще, одне з таких найбільших скарг, да, щодо презі, є те, що часто маршрут є. Скажімо, не оптимальний. І люди просто, ну, інколи майже, ну, скаржаться, що не притомнюють, коли дивляться таку презентацію. Да? Це означає, що ви обрали такий маршрут, який дуже різкий, да, перехід від одного елементу до іншого, який викликає такий ефект. І один з таких найекстремальніших випадків – це перегортання об'єктів.
Наприклад, ось так. Да? У кого може зараз така швидкість там трошки підтягує чи ні. От, але може, ви вже бачили, це такі уповільнені дії. Але якщо це йде плавно і досить швидко, то інколи це буває справжні не дуже весело. От. Але якщо це йде ось таким чином, то це навіть гірше. Правда ж? Скажіть мені, хтось, як у вас враження після цього? Як вам? Такий ефект сподобалось чи ні? Да, правда, укачала. Саме так, да. Тому що ми відчуваємо, оце вам є, називається ефект 3D. Да. Нас просто тут ще... Да, саме так. Відповідно, таких речей, якщо ви тільки у вас, ну, це не є вашою метою, да, справити саме таке враження, такого треба уникати, бо це не є раціонально, це не є оптимальним рухом. Пам'ятаємо також про масштаб, да, оце основний таких гарних і інноваційних моментів у презі. Да? Так, бачу зелений смайлик Донецька, да, ну саме так. Так воно і є. Один, да, основних найбільш цікавих інструментів презі, один з родзинок є масштаб, да, те, що ми бачили, zoom in, zoom out, да, збільшуємо масштаб і зменшуємо масштаб. Відповідно, можемо розмістити величезні об'єкти, малі об'єкти, залежить також, як ми прокладемо між ними маршрут, да? Тобто це може бути дуже динамічно. Це, звичайно, ефектно, без сумнівів, але знов-таки не зловживайте цим, тому що пам'ятаємо про контент. Да? Як кажуть, контент це основне, контент це король, і основне те, що ви хочете сказати. От, якщо ви просто будете розважати аудиторію такими переходами, перегортаннями і так далі, ну це, як то кажуть, можуть дуже швидко набриднути, да? То розуміють, що ага, це ми вже вивчили, ну що далі? Зараз повертаємось до рамок. Да? Перед цим ми бачили, де вони розташовуються на полотні, як ми використовуємо цей інструмент. От вони можуть бути такі форм. Вони можуть бути як скобочки. От, ми можемо мати круглі рамки, да, у формі кола. Можемо мати у формі прямокутника. От. Як ми говорили, рамки контролюють те, що зараз відображається на екрані. От, ну, тобто вони допомагають мати певну візуальну структуру. Ну, звичайно, рамка, як знов навіть просто табличка в Word, да, як в інших інструментах графічних, рамки також можуть бути невидимими. Тобто не обов'язково, що рамка це якась лінія. Да? Ми можемо зробити її невидимою, тільки ви це знаєте, але ви клікнули дуже зручно і з'явилося на екрані те, що ви там розмістили. Ось таким чином, да? Ми збільшили. І відповідно зображення у нас з'явилось на екрані. Такі вони у нас може бути коло, таке також дуже гарно. Да? Як кажуть, навіть просто візуально, хто може займався живописом, малював, то знає, що коло завжди, ну це вже нас так створений, ми так створені, вже да, нас мозок так сприймає інформацію, що коли ми бачимо візуальне коло, ми одразу привертає увагу. Да? Намалюйте коло, і ви одразу там на картині, на зображенні ми будемо туди дивитись. Тому коло також можемо використовувати як гарний елемент для утримання уваги аудиторії. От. І, ну, власне, прямокутник, да, про який також вже говорила. Також важливо пам'ятати про стиль. Знов, все залежить від вашої основної мети, але важливо, щоб стиль був однаковий. Щоб текст, наприклад, був однакового розміру, ну це і виглядає більш професійно, плюс це людям, ну, так простіше сприймати інформацію. Також важливо гарно розташувати елементи, да, на нашому полотні, на екрані. Скажімо, ви хочете розмістити, наприклад, відео і певний текст, да, або текст, і може ще якусь там презентацію поруч, або зробити такий колаж фотографій, да, ну,
це у вас така ідея, така задумка. От, коли ми натискаємо на цей елемент, наприклад, інсерт, да, вставили фотографію, потім наклікнули на цей елемент, з'явилися такі блакитні лінії, от, і підтягуємо, наприклад, текст до картинки і вже вирівнюємо їх. От, і для того, щоб дотримуватися єдиного стилю, дуже гарний спосіб це копіювати і вставляти. От, тоді ми можемо переконатися, що справді у нас, скажімо, там шрифт, там розмір, колір там дотримано. Ну, розмір принаймні, да? І ми вже говорили про важливість маршруту. От, доносить теж ключове повідомлення. І вже говорили, що краще робіть просто короткі переходи і рухайтесь в одному напрямі принаймні 2-3 кроки. Тобто це не PowerPoint, де ми рухаємось просто лінійно, да, скажімо, в одному напрямку суто. От, тут ми використовуємо ці можливості, але принаймні ну, пару кроків, 2-3 кроки в одному напрямку, щоб з пантелику не збивати вашу аудиторію. Потім можна кудись там перестрибнути, ага, бачимо, щось аудиторія трошки занульгувала, або ось таке так заплановано тут якийсь спеціальний акцент, тоді переходимо. Говорила, да, що такий просто хаотичний рух або такий дуже якийсь ексцентричний буде викликати запаморочення аудиторії, і тому бути з цим обережні. І наостанок, але найбільш важливий, напевно, момент в плані організації це саме редагування або режисерська робота. Да? Тобто не просто те, що ми технічно знаємо, де що розташовано і як, а як це все слугує нашій основній цілі. Використовуємо, да, знов просто логіку. Не треба, якщо ми бачимо всі інструменти, от, і, як ми, наприклад, робили з нашою дошкою перед цим лінк. Да? Ми там робили і квіточки, і сонечко, і все-все-все у нас там було. Ми просто тренувалися, да? Ми використовували інструмент, і хтось указку взяв і так далі. Там, ну, картинки тільки не вставляли, здається. От, то, звичайно, такі презентації ми робити цього не будемо. І пам'ятаємо, що гарне співвідношення це 80% стандартних речей, от, які викликають довіру аудиторії. От, і десь 20% приблизно це от яких наворотів, як кажемо, да? Там різних переходів, перестрибань, якихось там змін, різких змін масштабу і так далі. Якщо у вас тепер є запитання, то ми будемо дуже раді на них відповісти. От, і хочемо також вам показати ось такий ресурс. Це презентація нашої колеги Людмили Горіної з Макіївки. От, зроблена у пресі. Вона зробила цю презентацію сама якийсь певний час тому, пару місяців тому. От, але ми вважаємо, що цей ресурс гарний для того, щоб на нього подивитися, от, і використовувати, можливо, для зразка. Ви можете, якщо хочете, також сконтактувати з Людмилою, вона є в Facebook, інших соціальних мережах. От, якщо, наприклад, вам потрібна якась консультація, хочете щось уточнити. Зараз. Будь ласка, дайте знати, якщо маєте запитання. От, і Девід буде радий відповісти, от, а я вам допоможу з відповідями. Зараз напишіть, будь ласка, якісь, може, у вас є запитання, чи якісь сумніви, чи якісь враження. Чи може, коли ви робили. Ага, дякуємо, Донецька. Ага. Чи може, коли ви намагалися створювати свої презентації, да? Що у вас може виходило, що може не виходило? З чим були запитання? І зараз до нас приєднається Девід. Зараз він хоче сказати від себе.
І також, і звичайно, відповімо на запитання Віньковецької бібліотеки. Зараз також буде відповідь. Зараз, Рокитнівська бібліотека зараз. Just a couple things about Prezi. Отже, буквально пара речей щодо Prezi. It is a pretty easy program to use, but can be a little frustrating. Це, в принципі, досить проста програма у використанні, але може інколи викликати певне розчарування або певне нетерпіння, так? Until you understand the way the frames work and the way the timeline on the left works. Основне це зрозуміти, як працювати з рамками, да, інструмент фрейм, і як працювати з маршрутом, оцим шляхом нашої презентації, панелька, яка розташована зліва, таймлайн. So the easiest way to think about them is your frame is the PowerPoint slide. І найпростіший метод, да, як це робити гарно і легко, це думати про наші рамки, як про слайд PowerPoint. And then the bar on the left is the same as the bar on the left in PowerPoint. А панелька зліва, наш шлях, да, наш маршрут, це те саме панелька слайдів, яку ми бачимо у PowerPoint. And that makes it a little easier to understand. І таким чином нам трошки простіше розуміти, як організовувати нашу роботу в пресі, да, з чого починати і як бачити загальну картину. Добре. І зараз ми надаємо відповіді на запитання. Перше було від Віньковецької бібліотеки, цікавий корисний ресурс, але це можливо тільки з підключенням до мережі інтернет. So thank you. So the question, is it possible to access Prezi only online? Just make a presentation only online? The free version is only available online. Так, безкоштовна версія програми Prezi доступна тільки онлайн, тільки в інтернеті. There is a version that if you pay a monthly fee, you have a desktop app, but I don't recommend it. А платні версії ви вже можете мати на своєму комп'ютері і працювати з нею офлайн. Але ну, вона є платна, і я, в принципі, її не рекомендую. Так, напишіть, якщо у вас є додаткові коментарі. Так, значить, щодо вартості, да, я думаю, напевно, буде запитання. Вартість розцінки є у тому лінку, який Девід надсилав раніше. От, але я зараз вам озвучу. Дивіться, варіант Pro, якщо купляти, коштує 13 доларів 25 центів на місяць. От, тобто це 159 доларів в рік. Отаким чином. There is also an application for an iPad if you have one of those. І також є версія, є застосунок для iPad, якщо ви використовуєте iPad. От, Девіда, наприклад, є. Так, пишіть, якщо маєте запитання, або кажіть. І друге запитання в нас було від Рокитнівської бібліотеки. Вкладки у пресі тільки англійською мовою. Зараз про вкладки, тобто інтерфейс, да, мається на увазі інтерфейс англійською мовою.
зараз перевіряємо, але якщо може версія з'явилася, ну, напевно, російська, то тільки останнім часом, в принципі, англійською. Так, є такі версії, ну, на жаль, нам, як російсько-українськомовним, це дуже допомагає, бо є іспанська, є німецька, португальська і є азіатські мови, це китайська, іерографічні мови. Ось таким чином. Віньковецька бібліотека, якщо презентація створена, для її показу також необхідний інтернет. You can download an offline version and then it doesn't need to be shown. It doesn't need internet. Отже, ні. І як ми казали на початку, ви можете скачати презентацію, от, і тоді ви можете її демонструвати, зберегти собі на флешку і демонструвати її вже офлайн, без інтернету. Вона скачується у такий певний формат, тобто це буде не док, зрозуміло, там, да, і не інше розширення, це буде як розширення X, як воно сприймається як application. Як застосунок, да? Але все одно це файл, ви його скачуєте, потім він розархівується, от, і можете його запускати як будь-яку іншу презентацію. Тобто, так, да, інтернет, але такий момент, що якщо, скажімо, щось треба редагувати, і інколи буває так, то у вас версія вже скачена на флешці, то тоді треба повернутися онлайн до вашого цього ісходника, де початкової версії внести зміни, знов скачати і тоді показувати. Ось так. That's accessible from that share. Так. Отже, як ми можемо це ще раз, да, привертаємо вашу увагу до клопочки Share, яку ми дивилися спочатку. Да? У нас є також слайд в нашій презентації, там, де ми можемо, як ми можемо поділитися, да, з друзями, там, де ми можемо скинути її у Facebook, там, де ми можемо там надіслати її друзям і так далі, там також можна її завантажити, download, да, англійською. Так, так, дуже дякую за ваші коментарі, за вашу подяку. Да, ну, я думаю, да, тут зібралися такі люди, активні люди, ну, байдужі, інноватори, які цікавляться новинками, от, цікавими речами. Тому, да, звичайно, варто просто почати, і тоді вже будуть по ходу виникати запитання. От, може, в когось були, може, у вас якісь нюанси, от ви робили, спробували рамки, у вас там щось не виходило, або хотіли відредагувати, а знаєте, як воно буває, от я його натискаю, воно, ну, не йде і все, то може таке щось було, то якийсь такий хоче нюанс може дізнатися, то будь ласка. І так, звичайно, дякую, да, Одеса, ага, є, да, вже відеоуроки з на російською мовою, да, да, там дуже гарний ресурс, можете подивитися, перечитати, і це також дуже корисно буде для вас, я впевнена. Української версії, наскільки бачу, поки все-таки немає. Але нормально, російська всі розуміють. Да, і Олена нас питає, нема зображення. Ну, так і має бути, бо презентація не завершилась, тому зараз ми просто спілкуємось. Отже, ще якісь запитання? Чи можна розмістити презентацію в YouTube, Харків? It's possible to save presentation on YouTube. Так, це гарне запитання. Таким часом це не робляться точно, це однозначно. Швидше це буде відповідь ні, тому що все-таки на YouTube використовують відео в основному. Ну, принаймні, це не є поширеною практикою. Можна
зберегти презі як відео, да? Тобто створити із файлу презі відео, ну і тоді, звичайно, можна поставити її на YouTube з таким чином. Так, зараз Девід надійшла лінк, де ви можете почитати, знов таки, він англійською мовою, як можна перетворити файл презі на відео. Англійською мовою це ресурс, ну, можна перекласти за допомогою Google Translate. Да, це перевірений метод. Да. But it requires some kind of screen recording software. Mm-hmm. There's no way to just present to do it. Mm-hmm. Да, але для цього треба використовувати певну програму для створення скрінкастів. Да? Тобто, коли ми записуємо те, що відбувається у нас на екрані. Хтось використовує скрінкасти, да? Знає ці програми? Тобто, скрінкасти. Наприклад, можна використовувати цю опцію також в PowerPoint, коли ми гортаємо наші слайди, наприклад, розповідаємо, і програма записує як відео наші слайди і нашу розповідь, одразу наш голос. І потім в результаті ми маємо такий як відеофайл. От, таким чином можна зробити із Prezi, ну і відповідно поставити на YouTube. Дякую за запитання. Так, може ще щось вас цікавить? Ну, добре. Я думаю, що в будь-якому випадку ви можете свої запитання нам поставити електронну пошту, якщо вони виникатимуть, як дійсно зауважують колеги, головне почати, да, і потім будуть виникати вже якісь запитання по ходу. От. Якщо у вас будуть виникати якісь там складнощі і так далі, будь ласка, пишіть нам, ми допоможемо. От. І мейл у вас є, це той самий, з якого я вам розсилала інформацію. От. Також ми проводимо запис цього вебінару і поділимося з вами, розійшлемо його всім учасникам і розповсюдимо в соціальних мережах Білого моста, от, щоб якомога більше людей могли бачити. Будь ласка, ви також можете ділитися цією інформацією, ми будемо тільки раді. Отже, було дуже приємно почутися з вами знову. От, і тоді до нових зустрічей. Дуже дякуємо вам за ваш інтерес, за вашу активність. Почуємося. So, I hope you guys have fun using Prezi. Отже, я сподіваюся, що вам подобається використовувати Prezi, що це весело. And if you have any questions, just let me know, and I'll see if I can answer them. І якщо у вас виникають будь-які запитання, будь ласка, дайте мені знати, напишіть, і я вам зможу відповісти. О, тобто ви можете написати на мою адресу, а я вже перекладу, і Девід вам відповість. Або ви можете написати вже Девіду безпосередньо, зараз він скине свій імейл. От, де він спілкується англійською мовою і російською. Russian a little bit. Do you speak Russian a little bit? Or just English? Девід вміє трохи розмовляти російською мовою, але краще все-таки англійською. Якщо ви будете писати, тобто або пишіть Девіду, або пишіть мені, от, а я зможу відповісти і потім таким чином надійшли йому вам відповідь. Or I can send to me an address late and yours. Or they can translate. Yeah. Thank you, David. Thank you. Так, маємо ще запитання з Краматорської бібліотеки. Можна ли поміняти цвіт рамок? Yeah.
Так, це можливо. Поміняти цвіт рамок, да? Змінити колір рамок можливо. Або зробити їх невидимими. The color of the frame is based on your theme. Колір рамки залежить від вашого шаблону. So if you edit your theme, you can change the color of the frame. Отже, якщо ви змінюєте, редагуєте ваш шаблон, ви відповідно можете редагувати колір рамок. Добре. Отже, дуже дякую, пишіть і до зв'язку. Почуємося.